Ці гроші використають для започаткування власної справи. Віталій Зайцев – переселенець із Донецька. До початку війни на сході країни чоловік займався бізнесом, за фахом – юрист. Нині мешкає в Южноукраїнську. Саме там і планує відкрити власну справу. Я виявив, що в Южноукраїнську немає жодної консалтингової і аутсорсингової компанії, тобто надання бухгалтерських та юридичних послуг в комплексі ніхто не виробляє, тому сьогодні я відкриваю такий бізнес. Віталій каже, одноразова фінансова допомога дає можливість саме розпочати. Цей старт потрібен, по-перше, щоб людині відчути себе, по-друге, купити необхідну невелику техніку, тому що для такого бізнесу не треба багато. Ось і тут якраз дуже добре допомогла ця підтримка, ця одноразова допомога. З початку року подібну допомогу отримали 19 осіб. В цьому році у нас кошторис більше мільйону гривень. За першу половину цього року отримали одноразову допомогу 19 чоловік, які сьогодні присутні будуть в залі. Сьогодні ми вручаємо 7 чоловік, які отримують сертифікат на одноразову допомогу на суму більше 200 тисяч гривень. Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.